Підписання меморандуму між нашим міністерством інфраструктури та німецькою компанією Deutsche Bahn, яка є одним з яка найбільшим залізничним перевізником в Європі. Це компанія з новими стандартами. Для нас це лише початок. Це не про приватизацію, це не про концесії, це про стратегічне партнерство, яке має привести Укрзалізницю, цю велику компанію, до роботи по нових стандартах. Я абсолютно впевнений, що ті проблеми, які сьогодні існують в Укрзалізниці, можуть бути подолані досить швидко. І це партнерство, ця угода може бути першим кроком для трансформації не лише нашої інфраструктури, а цієї країни.